7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє бійців отримали поранення внаслідок ворожих ударів на Донбасі. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Противник 11 разів обстріляв українські позиції, при цьому забороненої зброї не застосовував. Окупанти атакували з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Вогонь вели по опорних пунктах у районі Станиці Луганської, Кримського, Золотого, Чермалика, Водяного, Гнутового та Лебединського. Неспокійно і на Світлодарській дузі, поблизу окупованого Дебальцевого. Затишшя було нетривалим лише кілька днів. І російські найманці знову відкрили вогонь по укріпленнях наших бійців. Докладніше розкаже Геннадій Вівденко. Давно вже, давно ми з нього не працювали. Чому? Та не доводилося. Прям так сильно подавляти противника вогнем. Однак за ці дві доби довелося таки гасити вогневі точки противника з автоматів, визнає офіцер Ярослав. Ми в основному додержуємося тиші, але коли вже от прям позарез уже вони надоїли, то тоді вже починаємо, звісно, трохи відповідь давати. Ворог атакує здебільшого зі стрілецької зброї у цьому районі, переважно під прикриттям темряви. Наші припускають, можливо, у траншеях з тієї сторони відбулася двотижнева ротація. Бойовики там зараз агресивніші. Знову, значить, почали простріли стрілкового оружия. Где-то более целенаправленно была стрельба, где-то просто это чувствовалось, что это прострел одиночными. Можно сказать, хитро поступают, как бы тихо-тихо-тихо, вот, а потом приходы, там, РПГ у них, там, вот, копейка работает, напряженка она есть. За інформацією розвідки з цього напряму, противник намагається промацати наші сили і зухвало демонструє свою присутність. Проте загартовані українські воїни жартома називають таку бойову обстановку майже перемир'ям. Якщо раніше Світлодарська дуга проходила по зведенням штабу операції об'єднаних сил як одна із найгарячіших точок фронту на Донбасі, то тепер противник тут поводиться значно тихіше. Однак час від часу з того боку лунають вибухи. Інтервал 15-30 хвилин. Ворог споруджує нові траншеї. Бойовики підривають кам'янистий ґрунт з тієї сторони. Это обычно ведутся инженерные работы. Вот мы видим эти взрывы, пыль. Вот все. Ну, то есть вот такая же почва у них, они окапываются там и так далее. Наші воїни теж не сплять. Донецький степ, температура все ще вище 30. Поки денне затишча, набивають мішки ґрунтом та місцевим сланцем для укріплення своїх бліндажів. Ви самі бачите, який ґрунт. Один камінь. Техніку собі підігнати можна, якийсь ескаватор чи щось таке? Нежелательно, тому що хоч розстояння велике, але звук чути. Можуть попасти. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Перші українсько-румунські навчання «Ріверіан-2018» почалися в Ізмаїлі на Одещині. Маневри відбудуться в дельті Дунаю на кордоні між країнами. Україну представляють бронекатери типу «Гюрза-М», навчальний катер «Чигирин», а також три катери Держприкордонслужби. Румунія надіслала річковий монітор, два катери морської охорони ВМС і катер берегової охорони. Три дні учасники відпрацьовуватимуть спільні дії. Усе заради посилення регіональної безпеки. Заплановано ряд заходів, це як і спільне маневрування, захист цивільного судноплавства, проведення доглядової операції, надання допомоги пошкодженому кораблю. Алкоголь в Україні подорожчає. Відповідне рішення напередодні ухвалив Кабмін, а набуде воно чинності за 10 днів після публікації. У середньому ціни на спиртне зростуть на 15%. На горілку вони стартуватимуть від 90 гривень. Приблизно у стільки ж обійдеться шампанське. На 12% подорожчають роми, віскі. Їх українці зможуть купити не менше, ніж за 300 гривень. Зростуть і ціни на вино. Пляшка коштуватиме від 42 гривень. А вартість коньяка збільшиться на 12-30%.
До Умані на святкування Рож-Гашана приїхали вже близько 3 тисяч паломників. Загалом на юдейський Новий рік у місті очікують 40 тисяч хасидів, повідомили правоохоронці. За словами керівника патрульної поліції Олександра Фацевича, гарантувати порядок і безпеку у місті правоохоронці Черкаської області готові. Крім того, українцям допомагатимуть 20 ізраїльських поліцейських, які прибудуть до Умані сьогодні. Цього року юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня. Дорога як смуга перешкод. Жителі частини Броварського району Київщини вже 2 роки просять відремонтувати місцеву трасу. Селяни бідкаються, щойно настане осіння негода, проїхати цим шляхом буде практично неможливо. Дорога Шевченкове-Русанів-Кулажинці з'єднує населені пункти Броварського району. Із 20 кілометрів автошляху 5 суцільні вибоїни та рови. Капітально не ремонтували дорогу ще від радянських часів. Дорога в нас взагалі шикарна. Ви ж бачите, які ями, які горби, волни, літають машини в нас. Дуже ям багато. І вона строїлася давно і не відповідає нашим вже такій техніці, яка зараз їздить. Селяни нарікають, автівки ламаються чи не щодня. Найстрашніше їздити восени та навесні. Коли провалі на дорогах заповнені водою, помітити їх практично неможливо. Ходовая, все ламається, кожен рік ходовую ремонтуємо. Це ж теж воно, а воно стоїть не копійки, а саме ще ці гроші. Час від часу відмовляються їздити автошляхом і місцеві перевізники. А саме вони щодня підвозять 28 дітей з Кулажинців до Світельнянської школи. Якщо автобуси перестануть курсувати, село залишиться відрізаним від зовнішнього світу. Доїжджаєш до цього села, а далі душа болить за цю техніку, за це все. Спершу полагодити дорогу селянам обіцяли в Укравтодорі. Служба автомобільних доріг у Київській області обіцяла у 2017 році розпочати ремонт даної дороги за умови сприятливих погодних умов. Але так склалося, за їхніми мабуть, переконаннями, що таких благоприятних умов у 2017 році не було. А від початку цього року автошляхами місцевого значення опікується обласна держадміністрація. У лютому селяни звернулися туди. І чиновники пообіцяли, дорогу відремонтують упродовж 2018-го. Однак і досі жодних робіт так і не розпочали. Навіть та обіцянка, яку вони дають уже другий раз, вона не виконується на протязі року. То коли ж все ж таки відремонтують горизвісну дорогу? З цим питанням ми звернулися до Департаменту регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Київської обласної адміністрації. Утім, відповіді поки що не отримали. Юлія Касян, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Потужний землетрус магнітудою 6,7 сколихнув північний японський острів Хоккайдо. 2 людей загинули, 32 зникли безвісти, ще 120 травмовані. Без струму залишилися мільйони мешканців. На острові тимчасово закрили електростанції. Поблизу містечка Ацума сталися масштабні зсуви. Підземні поштовхи зруйнували десятки будинків. Фахівці попередили, впродовж тижня сейсмічна активність зросте, тож на острові можливі нові землетруси. Цей уже другий за добу. 20 людей загинули, 70 поранені внаслідок 2 потужних вибухів під час спортивних змагань у Кабулі. Про це повідомляє Reuters. Наразі відомо, що смертник підірвав себе, щойно зайшов до спортивної зали. Другий вибух стався за деякий час, рвонуло в автомобілі, припаркованому поруч. Припускають, що ця атака була спрямована проти працівників екстрених служб, які прибули на місце події. Також загинули 2 журналістів місцевого телеканалу. Поки що жодне терористичне угруповання не взяло на себе відповідальності за цей напад. У чеському місті Плзень розбився вертоліт. Загинули 4 людей, усі, хто були на борту. Серед них 3 іноземців. За даними місцевих ЗМІ, вони приїхали з Таїланду. Літальний апарат упав на порожній завод у промисловому районі. Причиною аварії нині ще з'ясовують. Невідома епідемія на літаку. У нью-йоркському аеропорту імені Джона Кеннеді напередодні приземлився лайнер із понад 100 хворих пасажирів на борту. У більшості був сильний кашель, в кількох висока температура. Загалом рейсом з Об'єднаних Арабських Еміратів летіли понад 500 людей. Літак помістили в карантинну зону, а хворих забрали машини швидкої допомоги. Поки що невідомо, чому саме занедужали люди. Припускають, що вони підчепили один із різновидів грипу.
Ну і наразі це все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.